Чемпіонат світу з веслування на човнах-драконах стартував у Києві. Протягом 5 днів понад 1000 спортсменів із 15 країн світу змагатимуться в цьому наразі екзотичному в Україні виді спорту, який має давні східні традиції. Ольга Клюєва продовжить. Я зараз буду задобрювати дракона, для того, щоб він на старті не запізнився. Ну, як маленьку дитину гладимо, допомагаємося буддійськи, щоб йому жарко не було. Просимо у нього допомоги і йдемо на старт. Традиція точно не була зайвою. Після ритуального годування дракона українська команда здобула перше золото на чемпіонаті. Навіть спортсмени з батьківщини драгонботу віддали належне майстерності наших веслувальників. Ваші спортсмени дуже кремезні та сильні. Хоча такий вид веслування у вашій країні освоїли нещодавно, українці вже досягли доволі високого рівня. Нам приємно, що наш традиційний спорт тут такий популярний. Змагатися на таких довжелезних каное у вигляді міфологічної істоти почали в Китаї ще понад 1000 років тому. На українських річках дракони з'явились у 2003-му. Атрибутика така, яка прийшла до нас з Китаю. А його унікальність тим, що будь-який охочий може сісти і через якийсь час показати результат. Його унікальність тим, що займаються люди, починаючи з 12 років і закінчуючи 75-70. Спочатку компанії використовували драгонбот на тренінгах із формування командних навичок. Ніщо так не об'єднує, як одночасне веслування 20 грибців. Саме це приваблює в спорті ось цю літню пару з Канади. Їй 71, йому 72. А ще вони кажуть, що веслувати – це весело. It's fun. We like it. Що приваблює в ньому найбільше, це саме цей командний дух, коли ти в екіпажі разом з кимось грибеш. Ну, вся команда має влучно попадати в грибок. Ну, тобто, це саме командний спорт і це найцікавіше в ньому. Окрім командного духу, у веслувальників на драконах важливий ритм. Його на яскравому барабані відбиває один з членів команди. І від того, наскільки синхронна в такт рухаються грибці, залежить швидкість величезного каное. Right? So now this is loaded. That's done. Схоже, дніпровська вода драконам сподобалась. Наступний чемпіонат Європи вирішили теж провести в Україні. Ольга Клюєва, Юрій Романюк. Новини телеканал «Інтер».